Всім привіт, це канал Колька Джуніор і сьогодні я знімаю влог. Ми заліземо на дуже класний екран. Зараз ми вам все покажемо і не переключайтесь. Воу, кран! Саме наверху. Ми зараз заліземо ще вище. Зараз. Тут так круто. Який краєвид. Закат. І змотаєш. Що? А? Тут, не переживай. Йдемо далі. Окей, ми коротше, мусимо тікати, бо там охранник. Не знаю, де він пропав вже. Коротше, ми зараз тікаємо. І ми продовження знімемо. Зараз ми вам покажемо, куди ми заліземо. Бо ми там вже не можемо ніяк лізти, бо охранник нас впіймав. Ну, ми втікли, звісно. І все. Ми ліземо тепер на мельницю. Зараз буде епік. Ми ліземо наверх. Да. А я все покладу на паузу і ви побачите вже вид зверху. Все, я вилізся туди вже наверх не лізу, бо там держиться на суплях все. І це епік просто. Телефон не передає цієї висоти, але камера. Це просто дуже круто. Там Крістіан. Зараз я покажу з собою. Круто. І все. Зараз може ще щось покажу вам. Ну, ми ліземо далі. Ми знайшли, коротше, ще таку круту штуку. Походу була якась. От і все, пора закінчувати цей влог. Так як ми вже другий раз втікли від охранника. Ну, я думаю, що ми нічого не порушили, так як то все були за заброшки. Тож на фоні футбольного поля ми закінчимо цей влог. Ставте пальці вверх, ми старалися для вас. Багато екстріма було. І було дуже круто, тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте ділитися з друзями. Все, всім до зустрічі, пока-пока.